Удар по корупції. Команда Віталія Кличка провела перший етап програми «Люстрація влади». По всій країні удар зібрав понад 3 тисячі заяв про корупцію. Їх передасть новоствореному антикорупційному агентству. Розповів у Черкасах екс-голова СБУ, кандидат в народні депутати України від політичної партії «Удар», третій номер списку Валентин Наливайченко. «Люстрація влади для нас не просто одноденна акція. Я разом зі своїми побратимами з політичній силі чітко заявляю і в Черкасах також, що для нас це кампанія, яку ми продовжимо обов'язково після 28 жовтня, але вже у вигляді законопроєктів, які скасовуватимуть недоторканність всіх народних депутатів, законопроєкт, який передбачатиме обов'язкове створення антикорупційного агентства, незалежного, з включенням, до речі, і квоти журналістів, і квоти від з правозахисних громадських організацій до керівництва такого агентства. Воно буде, діяльність його буде прозорим, підзвітна людям, і всі зараз ті дані, які 9 мільйонів прихильників партії «Удар» надають по всій Україні про кожного корупціонера, про кожного хабарника, про кожного фальсифікатора, нами будуть розслідувані. Всі гроші, повернуті за допомогою люстрації, запевнив Валентин Наливайченко, будуть направлені на виконання соціальних програм та повернення пільг афганцям, чорнобильцям та дітям війни. Черкасці теж заповнювали спеціальні бланки, аби долучитися до програми ударівців. Там вони вказували дані осіб, які вимагали від них хабарі. Черкаським обласним виборчим штабом партії «Удар» була проведена кампанія «Люстрація влади», за підсумками якої 127 черкащан сповістили нас про факти корупційних діянь в Черкасах та в Черкаській області. Найбільше скарг від черкащан до нас надійшло на працівників паспортних столів, управлінь Державної інспекції та земельних ресурсів.